А ну шмеги руки догори, альбо я вам бошки помінусую! Ти! Калі ласка, не треба, не стріляйте. Берите колькі треба, я все віддам. Стопе, жанчина, ти думаєш, мені гроші треба? Що, думаєш, я сюди за грошима прийшов? Думаєш, злому чорному мужику з пістолетом треба гроші? Ти я ще скажи, що я сюди рабовать прийшов. Покинь свої копійки собі, курчашка. Я сюди за працею прийшов, біч. Пробачте. Вуші дома забила. Я шукаю працю. Ти що, не розумієш? У довготерміновій перспективі рабування невигідне. Дай мені працю. Тоді я змогу розвиватися у професії. Напрацюю навики і досвід. Кратей, Ісус, ну учи мене рибу ловить. Все, давай, руки у ноги. І хотенька знайшла мені місце, але не більше за 40 годин на тиждень. З 13 зарплатою, страховкою і печеньками у офісі. Тобі усе зрозуміло? Сподіваюся так, бо я не повтираю. Рухай тілом, йопта. Що ви там заснули, народ? Ворушите своїми білими сраками. Гей, ти, біляшик з хвостиком. Давай, цок-цок, копитками сюди. Чим тобі допомогти сьогодні? Я хотіла б обналічити ось гэты чек, а яшчэ пакласці грошы на свой рахунок. Страховка яшчэ... Ясно, ясно, сепу запі, пакуль. Що ти робиш, курчавенькая? Копу клікаєш? Не. Холера, калі я почую копа... Не, гэта не коп, гэта адзін з клієнтаў, я кансультавала яго на конт яго ўкладу. Я чую хлусню. Алло, коп, тут тебе не рады. Ага. Я би вам пораю покинуть на своїм рахунку сотень 5, ну каб комісії не було. А решту переведіть у короткотермінові займи по 2% годових. Приємного вам дня. Був радий допомогти. Слухай, курчашка, я тут криху психанув. Ну, хто не робіць памылок? Спадар рабаўнік? Я тут поназіраў за вами крыху і хочу сказаць, што я ўражаны. Ці будзе вам цікава стаць нашым новым кансультантам? Бляха, мэн! Я табе, халера, усіх пракансультую. Куди? З днем народження! Найлепшы працаўнік месяца. Значыць, укладвайце сюды на 12 месяцаў, а дакладную суму трэба будзе палічыць. Лычамі долу, курвы! І без выкрутасаў мне тут! Бабкі гані па-рэзкаму! Хутчэй, давай, хуль ты там бошкайся, біч! Касу сюды нясі, і без лішніх рухаў! Ты мяне пачула! Давай, сука, хутчэй! Выграбай там усё! Ах ты няходнік! Захацелася хуткіх грошай! Замест таго, каб працаўладкавацца і атрымоўваць пастаянны даход. Чаму ты сабе працу не знойдзеш, як астатнія?